Шановне товариство, як сказав Ігор Васильович, в минулому році, десь приблизно цей час, ми зустрічалися в Білоберісті. Нас тоді було 26, сьогодні членами асоціації є 50 територіальних громад Івано-Франківської області. На цьому зупинятися не будемо. Будемо працювати над тим, щоб всі територіальні громади області ставали нашими членами. Але фактично ми рубіж такий психологічний 50 в цьому році значить, зробили. Також в цьому році ми організували, це вже третя конференція, перша була, значить, у селі Космач, де ми мали можливість вивчати теми культурного різноманіття за участю заступника міністра розвитку громад та територій України, який відвідав нашу фактичну конференцію. Це було також таким вагомим сигналом, пан Негода, він особисто взяв участь. І також обласна комісія по місцевому самоврядуванню робила також спільне засідання космичі. 24 вересня ми зустрічалися у Листі, де піднімали тему безпека, де піднімали тему належного управління системою охорони здоров'я, освіти. Чому ми так працюємо? Сьогодні ми у Долинській територіальній громаді. Слайд можна назад, бо це буду потім, так? Ще назад слайд. В Долинській територіальній громаді чому? Тому що Долина має досвід впровадження проєктів міжнародної технічної допомоги. Долина є містом, яке може славитися хорошими кейсами по енергоефективності. І Долина – це та громада, яка має добре напрацювання, партнерства, в тому числі і за кордоном. Ми спеціально не зустрічаємося в Івано-Франківську, тому що щоб кожен з нас приймав ті досвіди, які є в громадах. Бо у Франківську так, зрозуміло, що часто проводяться зустрічі в обласній державній адміністрації, в обласній раді. В громадах, на жаль, так не відбувається, тому таку практику, я думаю, треба продовжувати і в наступному році. У 2021 році нами було зініційовано і впроваджено, в принципі, сьогодні вже десь на деяких моментах завершальних проєктів місцевого розвитку. Один з них – це якраз впровадження проєкту по комплексній системі безпеки за підтримки Міжнародного фонду відродження. Також ми за підтримки фонду «Східна Європа» реалізували проєкт впровадження громадських технологій в територіальних громадах Прикарпаття, де 20 громад мають доступність до таких електронних платформ, як EDM, а також Smart Village. Тобто тему цифровізації ми в цьому проєкті відкрили і готові до співпраці з фондом «Східної Європи» в наступних періодах. Завдяки тісній співпраці з Закарпатською агенцією регіонального розвитку, я дуже радий, що з нами є Михайло Лаба, ми йому обов'язково дамо зараз слово. Ми впроваджуємо проєкт співробітництва задля економічного зростання Карпат. Тобто карпатську тему ми піднімаємо на рівень для того, щоб привернути увагу не тільки регіональні офіси влади, регіональні обласні державні адміністрації, обласні ради, а також на національному рівні, що Карпати не є територією дотаційною, ну, по фінансах можливо так, але Карпати – це територія економічного розвитку. Тому спільно з 4 агенціями, спільно з університетами і 16 пілотних громад в Україні мають змогу брати участь в цьому проєкті, і Агенція розвитку ОТГ Прикарпаття координує цю роботу Івано-Франківській області. Також маємо добру справу зробити в Букачівській територіальній громаді – це впровадити проєкт по створенню центру безпеки, власне, за підтримки Міністерства розвитку громад та територій України, за ініціативи Єврорегіон Карпати України. Ми маємо змогу реалізовувати такий проєкт, де, власне, також у безпеці побудувати належну інфраструктуру по управлінню безпекою. В цьому році також нам вдалося, і ми дуже раді з того, що отримали такий хороший досвід і працюємо в цьому надалі по роботі міжмуніципального співробітництва. Зокрема, ми десь і дотичні були до підготовки договору ГУЦУ «Етнос», тобто цей договор, який підписаний в Ясенях, 14, правда, не всі громади, звичайно, але підписали такий договір в міжмуніципального співробітництва. Ми вели і супроводжуємо надалі договір міжмуніципального співробітництва «Дністровський каньйон», де 33 об'єднаних територіальних громад з 4 регіонів України працюють над тим, щоб покращити свій туристичний
потенціал і ну, зробити з території, в принципі, місце, де можна жити, а не тільки там, власне, таке, зараз ці сільські території трошки потребують більшої уваги. І сьогодні ми на Бойківщині на другий рік маємо провести форум «Експо Бойківщина» спільно з сьогодні вже 12 громад, наскільки мені відомо, бойківські громад погодилися брати спільну ініціативу для реалізації міжмуніципального співробітництва. Тому таку роботу на наступний рік, я думаю, також варто продовжувати. Ми в цьому році акцентували увагу в зв'язку з деякими змінами нормативними, що кожна громада не може бути грошей без стратегії, не може бути стратегії без грошей. Тобто є десь така філософія уряду. І в цьому році ну, нам вдалося допомогти Буцькій територіальній громаді розробити стратегію розвитку, Рожнятівській, Вигуцькій, Ворохтянській та Зеленській. Ми ще в П'ятницькій територіальній громаді допомагали оновити план реалізації стратегії в цьому році. І в роботі в нас є Верховинська територіальна громада, Балетівська, Дубівська. На наступний рік за підтримку різних фондів, звичайно, ми користуємося різними інструментами міжнародної підтримки, плануємо працювати в Бурштинській, Городенківській, Лисецькій, Долинській, Корчівській територіальній громаді по розробці стратегічних планів розвитку. Чому це важливо? Тому що, ну, як було сказано, і десь є та філософія, що не може бути фінансування без стратегії, але з другого боку, сам процес стратегічного планування, а ми, ну, як бачимо по громадах, він десь дуже схожий, люди починають дискутувати, об'єднуватися навколо якихось спільних ідей і проєктів. І якраз сам процес стратегічного планування, він дає змогу таким проєктам бути напрацьованим і реалізовуватися. Трошки по фінансах. Значить, наші заплановані членські внески за минулий рік були на рівні 438 тисяч, фактично надійшло 352,7 тисяч гривень. Ну, за що вам щиро дякую, бо насправді це важливо для нас, для отримання тої великої команди офісу агенції. Також від проєктної роботи ми отримали 1 174 тисячі гривень. На наступний рік також плануємо працювати в інформаційному полі, зокрема, навіть в цьому році вдалося зробити декілька виїзних статі-турів для того, щоб популяризувати громади, щоб громади були пізнаваними, щоб громади з громадами хотілося працювати. Зараз такий світ, що якщо тебе немає в інформаційному полі, тебе немає, тому цей напрямок ми також пропонуємо конференції голів брати до уваги для роботи в наступному році. Ще одне важливе завдання. Зараз ми будемо говорити про проекти і програми транскордонного співробітництва. Аналізуючи таку статистику, ми дивимося, хто виграє, виграють мережі. Тобто, якщо десь партнеряться 2, 3, 7 або більше навіть учасників, такі проекти стають більш реалістичними і успішними. Тому поглиблення інституційної взаємодії між регіональними інституціями та навіть транскордонними. Сьогодні у нас є на зв'язку Едуард Борос, він також буде говорити. Це є Словацька культурна асоціація, уповноважений місто Кошице по роботі з України по транскордонному співробітництву. Підтримка громад у сфері стратегічного планування на наступний рік також беремося до цієї роботи. Підтримка громад в Прикарпатті у сферах розробки, а саме захисту також, і управління проєктними циклами на місцевому та регіональному рівні. Правильно Ігор Васильович сказав, ми не можемо бути конкурентами всеукраїнських асоціацій, і ми десь і не претендуємо це робити. Але роботу всередині в регіоні, покращити ефективність і захищати ті проєкти, які йдуть від регіону, це, власне, те завдання, яке ми можемо спільно з вами виконувати. Підтримка та захист інтересів громад Прикарпаття на регіональному рівні, і тут, до прикладу, навіть ті справи з енергоносіями чи з додатковими дотаціями, вже така традиція стає. Ми в минулому році захищали додаткову дотацію, ну, в цьому році також прийшлося це робити, звичайно, при будь-яких зустрічах агенція. Я розумію, що головам громад десь не з руки може говорити після такі, скажімо, болючі питання обласній владі, але агенція може, в принципі, десь від імені всіх на ваш запит такі речі робити, і нас ніхто за це не покарає, тому що ми громадська організація, яка відстоює інтереси громад Прикарпаття. Ну і підтримка громад міжмуніципального співробітництва, тобто ті ідеї, які десь напрацьовані, які будуть ще напрацьовані, знаємо, і ввести також ідея по міжмуніципальці, то ми готові юридичний та технічний супровід таких речей вести. Щодо
Тепер це так коротко, примітно вже як і звіт, і як план роботи. Ну, чи будуть якісь коментарі, зауваження до звіту за 2021 рік і до фактично плану на 2022 рік? Супер, дякую. Тепер прийдемо трохи говорити про практичні речі, що стосуються, бо ну, воно має бути вимірено. Будь ласка, включіть наступний слайд. У нас сьогодні є державна підтримка регіонального розвитку на рівні, порахувало міністерство 131,8 мільярда гривень. Це більше, ніж в минулому році, тобто це є ну, на порядок більше, але маємо також, звичайно, що ну, деякі моменти, ну, які також треба варто підняти. Сьогодні Світовий банк десь прогнозує ріст ВВП України на рівні 3%. Державний бюджет в цілому на 22 рік зростає на 14%, при цьому фіксуючи рівень інфляції на 6%. Десь буде математика не грати в цьому питанні, тому, значить, враховуючи ці ризики з росіянами на сході країни, з війною, може відбутися просто інфляційна більша інфляція, ніж передбачено зараз. Тому такі ризики, як виклик для громад, також треба враховувати. Якщо дозволити, от наступний слайд по програмах, власне, давайте їх обговоримо. Державний фонд фактично, всі інструменти, вони є в управлінні обласної державної адміністрації, в нашому випадку Івано-Франківській області, при тісній співпраці з народними депутатами. Тому визнаємо. Державний фонд регіонального розвитку на рівні 5,2 мільярда гривень, соціально-економічний розвиток 6 мільярдів гривень в Україні, субвенція на проекти соціокультурного розвитку окремі, є такі, їх не було, 8,7 мільярдів гривень. На місцеві дороги 24,6. Для Прикарпаття це 579 мільйонів гривень. І тут знову ж таки питання, напевно, до співпраці з обласною державною адміністрацією, власне, як буде відбуватися. Я так розумію, що переліки вже якісь пішли, дані збиралися. Тобто, що буде будуватися, ми поки що не знаємо. Дотація на енергоносії, комунальні послуги 1,5 мільярда гривень. Питна вода, значить, є така програма в уряду до 2026 року, питна вода, вона десь на рівні 30 мільярдів гривень. З них фактично більша половина – це є кредитні гроші. І менша половина – це є публічні державні гроші. На наступний рік, на 22-й, такі заплановані 1 мільярд гривень підтримки держави в цьому напрямку. Просторовий розвиток 188 мільйонів гривень. Районні ради затримали 154 мільйони гривень в Україні. Створення центрів креативної економіки 200. Розвитку мережі ЦНАП 231 мільйон гривень. Нова українська школа 1,57 мільярда гривень. Оновлення харчоблоків в школах 1,5 мільярда гривень. Спроможна школа для кращих результатів 1,4. Інклюзивна освіта 504 мільйони гривень, пожежна безпека в закладах освіти. Також дуже важливий момент, вона багатьох кого не забезпечена, звідси можна взяти субвенцію, яка в розмірі 1,5 мільярда гривень держави закладена. Створення центрів сучасної професійної освіти – це більш до міст, мабуть, стосується. Інтернет в сільській місцевості 500 мільйонів гривень, в минулому році така субвенція також була. В цьому році продовжується. Тобто села, де не покриті інтернет, можуть, ну це простіше, так? У нас є заступник, на жаль, зараз немає Футеко, Богдан Богданович, він опікується цим питанням, тобто з ним комунікувати можна, значить, по сільському інтернету питання вирішувати. Збереження культурних пам'яток 1,8 мільярда гривень на культурні пам'ятки, на реконструкцію, реставрацію. Спортивна інфраструктура 800 мільйонів гривень, житло для ветеранів війни, сімейна, 5,5 мільярда гривень. Відновлення України, це нас не стосується, це для Донецьких, для Сходу України, фактично регіон, гроші Світового банку 2,8 мільярда гривень. Індустріальні парки 400 мільйонів гривень, житло для дітей сторіт 800 мільйонів гривень, активні парки 143 мільйона гривень. Чому я це зачитав? Я це зачитав і зробив наголос на тому, що такі інструменти на 22-й рік в державі передбачені. І щоб ці гроші замовляти, то треба вже сьогодні працювати дуже тісно з тими людьми, які впливають на процес по розподілу цих коштів. Тому процес розподілу буде відбуватися, напевно, ще пізніше, трошки зараз прийняли цифру. Але
ну, десь треба активно включатися. До прикладу, є така, ми боролися за то, звичайно, нам дали, але, знаєте, боротьба інфраструктурна субвенція. Всі пам'ятаєте, так що добре би було громада мати чіткий зрозумілий інструмент на людину, де би вони могли, громади, планувати свій розвиток. Так сьогодні інфраструктурна субвенція, вона є в державі. На область десь орієнтовно трошки більше 200 мільйонів гривень, але з них це вже об'єкти розподілені. Тобто десь громади можуть вже станом зараз і не бачити. Якщо поговоримо про є ще такий інструмент Український культурний фонд, я дуже коротко, близько пів мільярда гривень в цьому році, може навіть більше буде закладено на культуру. І тут варто позмагатися, тому ми сьогодні в другій нашій частині будемо говорити про практики, які реалізовували такі проекти. Тут непогані варіанти для закладів культури, для громадських організацій, територіальних громадах можна отримувати кошти на фінансування таких заходів, як інноваційний культурний продукт, культурна спадщина, аудіовізуальне мистецтво, культура регіони. Тут є і музеї, і фестивалі, і різні речі, культурні столиці України, зокрема, є досвід, як стати культурною столицею України, так? Ми в цьому році працювали там в одній громаді в Острогах, правда, але вони знають, як це робити. І культура плюс. Тобто на такі речі теж звернути увагу і закладам культури, ГОшкам, які працюють на територіях, значить, такі інструменти, будь ласка, також своїм досвідом. І найважливіше, що я хотів сказати сьогодні, не по важливості як перший, але в принципі нам треба думати також і про інші джерела фінансування. Тобто ми маємо фактично Україна війшла зараз, є такі поняття європейський інструмент сусідства, от, і в Україні сьогодні, Україна сьогодні головує в Дунайській транснаціональній стратегії, в яку війшли різні країни, от ми бачимо перелік, це є Молдова, Україна, Австрія, Болгарія, Хорватія, Чехія, всі, що зв'язані з Дунаєм. Тобто десь якийсь є зв'язок по Дунаю, тобто ці країни війшли в Дунайську транснаціональну стратегію, і Україна сьогодні головує. Буквально вже незабаром, в січні місяці, нам обіцяють буде відкритий перший конкурс, він буде стосуватися фактично Україна, Молдавія і одна з країн, яка от є в Європі, можуть подавати спільні проекти, тобто органи місцевого самоврядування можуть бути заявниками таких речей. Тут є такі пріоритети, як підвищення бізнес-комунікація, політичний діалог і розбудова спроможності. Тобто до 240 тисяч гривень будуть такі конкурси розміщені, ми десь очікуємо, що зможемо взяти участь у таких речах. Якщо проаналізувати, значить, транскордонні програми, сьогодні Івано-Франківська область і громади Прикарпаття мають доступ до таких програм транскордонного співробітництва. Найшвидше з них це починається Україна, Румунія. Ну, орієнтовно пріоритети будуть, ну, це близько 50 мільйонів євро на різні боки кордону. І Івано-Франківська, Закарпаття, Буковина і Одесщина отримує орієнтовно 20 мільйонів гривень з цього куща. Екологія, освіта, медицина, культура, туризм, менеджмент кордонів. Це такі пріоритети, які сьогодні Європейський Союз визначає по цій транскордонній програмі. Також очікуємо УЗГРОВ, так звана, це є Угорщина, Словакія, Румунія, Україна. І тут такі пріоритети були, як економічний та соціальний розвиток, гармонізація розвитку туризму, розвиток малого та середнього підприємництва, покращення навколишнього середовища і готовність до надзвичайних ситуацій. Сьогодні Агенція розвитку ТРП Прикарпаття працює з ДСНС України, так, і ми десь входимо в сателіт партнерської мережі по безпеці. Тобто якісь такі спільні речі також можемо готувати, подавати. Ну і польська програма, от вона ще пріоритетні не визначення, але якщо враховувати, що було в минулих роках, в минулих наборах, то це і місцева культура та історія, збереження природньої спадщини, підтримка та розвиток транспортних послуг та інфраструктури,
цифровізація, розвиток інформаційно-комунікаційних технологій і безпека, підтримка розвитку охорони здоров'я, центрів безпеки і тому подібне. Тобто є такі три інструменти, звичайно, до них треба готуватися ретельніше. Тому що такі проекти вимагають транскордонних партнерів, тобто мають бути по двох боках кордонних якісь інституції, які зможуть забезпечити в принципі вплив на гармонізоване співробітництво. Але сьогодні, дякуючи програмі ЮЛІД з Європою, яка підтримує завжди агенцію, і ми бачимо такі тенденції, що основний фокус таких програм – це налагодження діалогу співробітництва. А вже тверда річ – це вже, ну, власне, таке для них. Для нас важливіше, звичайно, що тверда річ, але без діалогу ми, звичайно, це зробити не можемо. Тому є час, так, то можна пошукати спільних точки дотику з країнами ЄС, з їхніми громадами, і попробувати щось для Івано-Франківської області отримати. Сьогодні з нами є Юрій Цимбалюк, він також буде розказувати про підтримку обласну і то, що зараз робиться, але десь він підкреслить ці слова, що партнерську мережу треба будувати, напевно, що заздалегідь, а не тільки коли вже конкурс відкрився, тоді, значить, отримувати. Товариство, це так для екскурсу у мене зараз я зробив акценти, які би хотів вам розповісти, але тепер трошки негативного. Маємо, ну, не зовсім хорошу ситуацію з освітньою субвенцією в державному бюджеті для саме сільських громад. Тобто ми бачимо трохи, вона хоча в обсязі зросла, але ну, фактично для сільських громад вона бажала би бути кращою. Тобто розрахункова кількість класів, наповненість класів, вона помінялася, і саме в цьому випадку постраждають сільські громади. На жаль, на жаль. Тому це питання також до обговорення, до діалогу. І також, якщо у вас є якісь запитання до мене по тому, що я сказав на тих слайдах, будь ласка, я готовий відповідати.